для цього, щоб ну, це не знизилась якість, не знищилась українська пісня. Ну, може бути там, якщо це якийсь це відбудеться, треба бути готовим до цього і ну, якісь міри прийдуть. Ну, грубо кажучи, якась в гарному розумінні ліцензія, як цензура мусить бути на засоби масової інформації. Якщо на телебачення, на радіо починає потрапляти україномовна музика, вона мусить бути певної якості. Якщо вона якість низька, вона не мусить бути туди потрапляти. Це як в магазини, там же є, все ж таки, ну, там, нібито, вибір, продукт, він не мусить з'явитися на полиці, якщо він не відповідає якості. Те ж саме мусить бути до музичного матеріалу, бо оце є наше здоров'я, це є здоров'я нації. Запрошую, Борис, мусимо якби трошки завершувати. Запрошую просто до знимки, тому що ми на фоні якби нашого банера торгуємося, потім всіх гостей будемо вішувати. Іконостас тут для нас. Тобто просто ми всі сфотографуємося і можливо, ну, якщо ще хтось хоче там дуже щось вас попитатися, нехай тоді вже може ближче. Мусимо трошки завершувати. Де плануєте відпочивати влітку? Десь на морях? В гори? На морі. Екзотично? Я скрізь. Бо кажуть, що в Україні щось не...